П'ятниця, 20 жовтня, 1331 день анексії Криму. Заман в ефірі, в студії Маргарита Потапова. Передати свій законопроект про антикорупційний суд до адміністрації президента учора ввечері вирішили мітингувальники. Кілька сотень активістів разом з нардепами Юрієм Левченком та Єгором Соболєвим із площі Конституції вирушили до Банкової близько 9-ї вечора. Учасники закликали президента негайно внести документ до Ради. Зазначають, готові відмовитись від авторства, аби Петро Порошенко зміг внести законопроект від свого імені. Хода йшла із гаслами «Крадіям тюрми». Крадіям тюрми! Крадіям тюрми! Наше рішення відмовитися від авторства цього законопроекту, щоб президент міг внести його від свого імені. За українським законодавством саме президент тепер має ініціювати творення нових судів. І згідно українського законодавства ми просимо його це зробити. Кінець протесту. В наметовому містечку залишаються лише прихильники колишнього грузинського президента Міхаеля Саакашвілі. Решта партій та рухів продовжать боротьбу за втілення своїх вимог в інший спосіб. Про це заявили організатори протестної акції. Напередодні Верховна Рада направила до Конституційного суду аж 2 законопроекти про скасування недоторканності – депутатський та президентський. В сесійну залу він повернеться через місяць-два. Тож хто залишився під стінами парламенту і які плани в мешканців наметового містечка, запитаємо у нашого кореспондента Дарини Іванютенко. Дарино, розповідай, чи багато людей переночувало на вулиці і з якими планами вони прокинулися? Ранки під Верховною Радою за останні 3 дні нічим не відрізняються. Зазвичай тут стоїть колона з автомобілів, з поліцейських, з нацгвардійських. Вишикувалася колона представників Нацгвардії. За моєю спиною ви бачите сітку, яка з двох боків огороджує вулицю Грушевського біля Верховної Ради. Мітингувальники щільним кордоном стоять по інший бік сітки, тримають в руках щити, які буквально декілька днів тому відібрали у спецпризначенців. Люди в містечку буквально недавно почали прокидатися. Активність тут починається з початком роботи Верховної Ради. Люди говорять, що будуть чекати депутатів, адже все залежить від рішень, від тих заяв, які сьогодні прозвучать в Верховній Раді. І ми прийшлися наметовим містечком, і люди говорять в основному одну фразу: «Час покаже». Час покаже сьогодні те, що Верховна Рада працює за скороченим графіком десь до 1-ї години, а потім наступне засідання пленарне Верховної Ради буде аж 7 листопада. Більшість людей говорять, що чекають саме прийняття законів, законопроєктів, про які вони вже 3 дні говорять, і будуть залишатися тут. І вже повністю Маріїнський парк заповнюється наметами, і люди облаштовують свій побут та чекають на початок роботи Верховної Ради. У мене все, студія. Дякую, Дарина Іванютенко з під стін парламенту. Там люди чекають, поки депутати прийдуть на роботу. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв вважає президентський проект про скасування недоторканності більш збалансованим, аніж депутатський. Петро Порошенко запропонував позбавити імунітету народних обранців з 2020 року, а до того часу узгодити поправки зі основним законом. Натомість чорновий варіант закону про реінтеграцію Мустафа Джемілєв розкритикував. Він категорично проти розділення питань повернення окупованих територій Донбасу і Криму. Якщо й голосувати за законопроект, то тільки тоді, коли його дія стосуватиметься і анексованого півострова. Поэтому вот эта вот программа реинтеграции, деоккупации, нас больше устраивает термин деоккупация, должна в одинаковой форме касаться и Донбасса, и Крыма. Тот проект, который был предложен, касался только реинтеграции Луганской и Донецкой, сейчас оккупированной россиянами. Мы сказали, что это не подойдет, оно должно включать в себя и территорию Крыма тоже.
Апеляцію на арешт затриманих у Бахчисараї кримських татар розгляне сьогодні о 10-й підконтрольний окупованій владі суд Сімферополя. Раніше Рефата Алімова, Мемета Білялова та Марлена Асанова заарештували на час слідства на 2 місяці. Тоді адвокати наполягали, оскаржуватимуть ухвалу. Нині мають пройти очікувані судові слухання. Загалом у так званій справі Хізбут Тахрір 11 жовтня кримські ФСБівці затримали 6 кримсько-татарських активістів. До будинків Марлена Асанова, Тімура Ібрагімова, Сервера Закір'яєва, Сейрана Салієва, Ернеста Аметова та Мемета Білялова прийшли із обшуками. Підозрюваних звинувачують у причетності до діяльності забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Напередодні Муміне Салієва, дружина одного із затриманих у Бахчисараї кримчан, в Австрії на конференції щодо дискримінації мусульман закликала міжнародну спільноту звернути увагу на долю арештованих. Вона переконана, це черговий доказ прямих російських репресій проти всього кримсько-татарського народу. Уже насчитываются десятки уголовных кейсов, сотни административных взысканий. Более 100 детей лишены отцов. Мы призываем сообщество использовать все рычаги давления по прекращению репрессий. Thank you. Від серцевої недостатньості помер у Криму відомий кримсько-татарський художник Ізет Аблаєв. Митця називали майстром з великої букви. Він професійно займався живописом, керамікою, ювелірними виробами, писав вірші. В 4-річному віці разом з родиною він був депортований з Криму. Під час заслання вчився живопису в інших депортованих художників. Потім опанував ювелірне мистецтво, навчився вити найтонші срібні нитки, з яких створював унікальні кримсько-татарські прикраси. Життя майстра перервалось на 77-му році життя. Винуватиці ДТП у Харкові сьогодні мають обрати запобіжний захід. В суді мають вирішити, де саме – у СІЗО чи на волі. 20-річна Олена Зайцева чекатиме суду. Кермувальницю «Лексуса» слідчі обґрунтовано підозрюють в порушенні правил дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Експрес-дослідження крові показали, що алкоголю чи наркотичних речовин у неї не виявлено. Обласна прокуратура оголосила Олені Зайцевій підозру. Правоохоронці кажуть, що зі слідством Зайцева співпрацювати відмовилась, оскільки не хоче свідчити проти себе. Максимальне покарання, що загрожує дівчині – 10 років позбавлення волі. За свої 2 роки водійського стажу дівчина отримала щонайменше 6 штрафів за порушення правил дорожнього руху. Позашляховик «Лексус», за кермом якого перебувала Олена Зайцева, влетів у натовп людей ввечері середи. Унаслідок трощі 5 людей померли на місці, а ще 6 потрапили до лікарні у вкрай важкому стані. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко припускає, що страшна аварія в Харкові могла стати результатом автомобільних перегонів. Таку заяву він зробив у своєму Фейсбуці. Мовляв, це стає очевидним після перегляду відео з камер спостереження. Тепер, припускає Геращенко, принципово важливо для слідства, з ким ганялась на випередки 20-річна Олена Зайцева. «Лексус», виявляється, брав участь у перегонах по вечірньому Харкову. Слідство тепер має встановити особу водія ще одного авто, яке брало участь в перегонах. Він буде важливим свідком у справі про встановлення винних у харківській трагедії, за яку настане невідворотне покарання. Сьогодні опівдні Солом'янський суд розгляне запобіжний захід для Борислава Розенблата, депутата, якого підозрюють у сприянні бурштиновій мафії. Попереднє рішення, яке зобов'язало його носити електронний браслет, втратило силу 3 дні тому, і Розенблат мало не покинув країну. Напередодні детективи НАБУ перепинили його в аеропорту Жуляни. Нардеп намагався вилетіти до Німеччини. Правоохоронці кажуть, не з порожніми руками. При затриманні нібито у нього вилучили діаманти. Сам Розенблат запевняє, віз біжутерію на подарунок племінницям. І це всі новини на цю годину. Далі не пропустіть програму «Саба» з Єлизаветою Цареградською. Залишайтеся з нами, щоб знати більше.